збиралися і щось включили. Урок якийсь. Потім бачив яскраво, як це на нотах і випадки, і змагатися, відкладається на нашому житті, потім далі в учебі, ми там поступили, ми щось досягнули, і врешті оказуємося там в академійській. Тому не важливо стелити за це добре і зауважати скидність свого часового прогресу. Чого вам жадається на вашим сім'ям, доброї праці, доброї дні, будьте уважні один за одного. Попросим Бога, как благословил Богу и Дух Святый свячал. Хвала Ісусу. І Сину, і Духу Святому, як була справд віку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Начинаем очередной игровой день. Команды поприветствуйте друг друга. Команде НАТ физкульт. Привет! Вітаємо команду. Ми починаємо трансляцію з матча Тати Троянський конь. Капітани підходять до судді, зараз почнеться гульня. Цікаво, що на гэтым матчі гэты матч для Троянскага коня будзе першым на турніры, а для татаў ужо можа стаць апошнім, і для іх гэта апошні шанс взяць ачкі і зацепіцца за магчымасць прайсці далей. Таму таты, напэўна, будуць настроены сур'ёзна. Хоць Троянскі конь такая вельмі загадкавая каманда, таксама цікава, як згуляе гэтая каманда і як складзецца яе лёс на гэтым турніры. Бо па складу каманда на самой справе вельмі моцная і можа разлічваць нават стаць такім сюрпрызам турніру, калі дойдуць до фінала, ці нават перамогу. Першым стрэлам пачалі таты і прэсінгуюць каманду Троянскага коня. А вось першы удар па варотах татаў. Вадзім змагаўся. Рома трапіў у лагатып турніру, плакат, які вісіць вось там. І таты ідуць у атаку, але Троянскі конь пільна абараняецца. Небяспечная атака ад татаў, але да ўдара па варотах не дайшло. Лёша камандуе сваімі гульцамі і адбіваецца каманда Троянскага коня. Цікавая назва таксама, такі з падтэкстам, напэўна, што ніхто не ведае, чаго чакаць ад гэтай каманды. Зноў таты носіць удар па воротах, пакуль міма. І пасля удару Лёша мяч ходзіць на углавы. Лёша падае. Таты агрызаюцца, стараюцца не отсиживают в обороне. Цікавая інтенсивная гульня нас чекає. Добрая передача татаў, але крыху нетрапная. Рома спрабаваў індывідуальнымі дзеяннямі дасці, але таты гэтага яму не далі. І Лёша ідзе ў атаку. Важліва гуляе прамнік татаў. І вось вельмі небяспечны момант. Мяч трапляе ў штангу, але на шчасце для татаў вылетае у пляцоўку.
кур'йозний момент, я так і не зрозумів, чим була справа. Аматори усміхаються. Тати знову йдуть в атаку. І Рома відбивається. Угловий удар коло ворот Троянского коня. Брамник пробиває. Змена у команде Троянского коня. На пляцовку вышли Паша Купцов, Андрей Кохан и Паша Никуленко. И зарабатывают угловый удар. Судьи вельми принциповые и контролюют то, как мяч был установлен на линии. Теперь смена в команде Татов. Тройками гуляють команди, що вельми цікаво, так само. Не всі команди так гуляють на гэтым турнірі. Андрей Кохан вельми удало убрав противника і заработав глави для своєї команди. Трохи непорозуміння з боку гульцов команды Троянского коня. Покуль довольно ровно йде гульня. Моменти є у іншої команди. І таких, окромя штанги, коло ворот Татов, таких небезпечных моментов пока не было. Ну, але важно, что команда Троянского коня молодейшая, больше рухаются, больше интенсивно ведут гульню и стараются гулять с первым номером. Их неблаго отрывается. І угловий коловорот Татов. Знову нічим не завершається, бо не зрозуміли передачу Андрея Кохана. Його напарники по команді. І цудовно гуляє брамник Татов. Тим часом Троянський конь вельми моцно атакує знову зміну у составі Троянського коня. Вышли Леша, Рома и Вадим. И вельми небезпечный удар от Леши. Рядом с штангой проходит мяч. Тим часом Тати атакують. Але губляють м'яч і знову Троянський конь переходить у наступлення. Правда, это так само ничем небезпечным до команды Татов не заканчивается. Заробляют только аут. Рома. Вельми небезпечний момент, м'яч трапляє у перекладину, але вирятовуються Тати.
Пакуль не шансуе камандзе траянскага коня, бо мяч трапіў і ў штангу, і перакладзіну, але у вароты ісці не хоча. І таты могуць рэалізаваць контратаку, але абаронцы вярнуліся. Цудоўная спроба брамніка прабіць, і брамнік ужо каманда траянскага коня удала адбівае гэты удар. Цяпер цудоўна гуляе брамнік татаў. Пакуль не ўпэўнены нігдзе іншы траянскі конь. Нібыта атакі ёсць, але некімі не вельмі смела ідуць наперад. І Лёша зараз убіраў брамніка, але паспеў абаронца мяч адняць. Зараз небяспечна прабіваў Паша, але таксама мяч прайшоў радам са штангай. І Паша ўжо адпрацоўвае ў абароне. Вельмі прыгожы момант. І Паша з Лёшам ідуць у наступленне. Рома перахапляе мяч, але удар блакіруецца. І зноў не вельмі зручнага становішча, але Паша прабіў паваротам. А тата ідуць наперад. Спакойна гуляе ў абароне Паша. Бяспечны момант. Андрэй Коха наступіў на мяч. Усё абышлося добра для яго. І цудоўны момант у тату, але мяч ляціць вышэй варот. Цяпер траянскі конь пачаў мяняцца ўжо не тройкамі, а па аднаму па чарзе. І зараз рознымі складамі буду гуляць, працягваць гульню. Пакуль на плашчадцы Паша, Андрэй і Лёша. Зноў тата праводзіць атаку, але добра. Удар по воротам атрымаўся не вельмі ўдалы. Пакуль у нас нулі на табло, але гульня даволі інтэнсіўная і моманты ёсць, моманты небяспечныя, як у тых, так і ў іншых ворот. Добрая атака траянскага коня, але упэўнена гуляюць таты. Траянскі конь ідзе ў атаку. Удар Андрэя, але блокуюць таты. І ўжо траянскі конь будзе спрабаваць забіць, але губляюць мяч каля бакавой лініі. Не атрымалася абрэзка у траянскага коня, але таты не рэалізавалі гэты момант. А цяпер ужо траянскі конь ідзе у большасці наперад.
Але таты поспевают вернуться и занять оборончую позицию. Добрый пас. И змена в складе команды Татов. Важно, что троянский конь крыху не сыгранный, потому что не заўсёды гульцы разумеюць адзін аднаго. І там на дальнім плане бачна, што Рома з Пашам таксама вядуць на контактах нейкую дыскусію. А зараз углавы каля ворот Татаў і зноў Таты оборонились. І спробують провести контратаку. Але Паша впевнено гуляє в обороні. І небезпечний момент. Брамнику. Віддать нанести некое пошкодження, бо ляжить він на пляцовці. І троянський конь забиває м'яч, але там був аут, і тому м'яч буде не залічений. Так, лік 0-0. І таким ліком закінчується перший тайм. Зараз ми поцікаємося у аматорів, як і матч. Клерик Марк, як ваше враження після першого тайму? Игра ровная, очень ровная. Там, мне кажется, здесь папы могут побороться за очки, и пора бы уже. Я так само об этом казав у початку трансляції. Треба тому вже. І шанси у їх є. Апошняя гульня у групі, апошняя гульня, так? Є можливість заробити 3 очки, так? Можуть забити тому хай много оставить. Зачепитися за стики, я б сказав. Так. Добре, дякую, Клерик Марк. Протягуємо глядіти гульню. А тут ми бачимо минулогодніх чемпіонів, які підійшли обороняти титул. Женя, вітаю. Попросили посудить, не успел прийти. О, бачите. Уже Дима, он слил. Я все бачив, гола не було. Там був аут. Ні, судді не предвзятые, я бы сказал, не ведаю белорусского слова, пробачте. Паша, твоє враження після першого тайму? No comment. Я зрозумів. Покуль гульці розминаються. Інші команди доходять. Сьогодні так само починають свою
боротьбу за оборону титула Вінігрет. Капітана команди я вже вітав. Це Женя Буткевич, який вже не перший год удільніше. Гуляв за Міріель, гуляв в минулому році за Вінігрет і в минулому році став переможцем цього турніру. І зараз почнеться другий тайм. Так само цікаво можна розказати про Рому. Вже удільничав в цьому турнірі, напевно, раз, але у кожному турнірі гуляв за різні команди. Тільки за одну команду він гуляв, здається, 2 роки. Гуляв за Віджелі, гуляв за Міріель. Гуляв так само, можу молитися, але за Ляпіса, здається, ці. В самом першем турнире, не пам'ятаю, как команда. Своеобразный Ибрагимович этого турнира. И под мое слово, команда Ромы выходит наперед. Лиг становится 1-0. Ну, чем откажут Таты. И Таты так само отказывают небезпечной атакой. Заробляють углові. Поглядим, чим закінчиться ён. Ударом по воротах, але, на жаль, для Татов мимо. І небезпечний момент, і вельми добре гуляє Брамник. А там Рома мав шанс вивести свою команду еще на 1 гол наперед. Тати починає свою атаку. Треба їм відігратися, щоб брати хоч ніякі очки в цьому турнірі. Сам уділ Татов в цьому турнірі – це такі певне свідчення, як можна добре проводить час для Татов. І такий приклад для молодших здорового ладу життя. Там вони тільки за уділ, їм велике дякую. Вони молодці. Навіть коли не зароблять ні одного очка, але таким свідченням дають добрий приклад. Тому їм великий респект. Ну а тим часом Троянський конь починає свою атаку і будемо глядіти, чим це закінчиться. Закінчується це аутом. Тати пильно обороняються і тримають оборону. Рома наносить удар, але не вельми трапно. Леша так само бив по воротах, але Брамник гуляв впевнено. Троянского коня прошла смена. Вышел Андрей и Паша. І вони спробували почати атаку, але знову непорозуміння в їх діяннях. Ось двойка Паші і Льоші вельми зіграні, не перший год гуляють разом. І у них усе отримлюється, але до гола поки це не доводиться. Троянський конь знову починає свої пляцовки. Знову Паша з Льошем гуляють разом. Пригожа спробував гуляти Паша, але не знайшлося адресації на його передачу.
Знову непорозуміння у діяннях гульців троянського коня. Тати спробують отказать на забитый гол. Але отримують контратаку і Андрей Кохан мав шанс забити ще один. Брамник згуляв упевнено. А тепер контратака від Татов і криху не отрималося. І удар Владимира и, на жаль, мимо для Татова. Андрей сам пошел наперед, пробил или мимо. Змагаються. Цікава задумка була троянського коня, але не отрималось, на жаль, перевірки забігав з глибини. Забиває гол, дякуючи добрій передачі Андрея, який зауважив його на дальній тангі. Лік становиться 2-0. Тата вже знову таке непорозуміння вже у Татов. Аляни змагаються до кінця. Заробляють штрафний удар. Добрий удар, але Брамник гуляє упевнено так само. Сейф від Владимира. І тепер уже у штангу трапляє м'яч після атаки Татов. І вже троянський конь йде наперед. Атакує троянський конь. Андрей спробував просто індивідуальне діяння. Перехитрить команду Татов. А Тати не здаються, змагаються, спробують забити м'яч престижу. До речі, на цьому турнірі вони поки не забивали. Але до їх є певна мотивація. І добрий удар, але Вова знов гуляє вельми впевнено, вбиває м'яч. Паша здалек спробував пробити, але не вельми трапно. Тепер Паша другий, Ніколенко так само подкараулив суперника на помилці і в поворотах, але пробив мимо. Тим часом Тати так, але губляють м'яч у центрі поля. Брамник гуляє впевнено. Небезпечно гуляє Тата. І Паша. Спробував забити, але не отрималося. 2-0. 2-0 в
Добре гуляє Тату. Але, на жаль, до удара на ворот так і не дійшло. Бачите. І знову м'яч трапляє у перекладину. Уже четвертая перекладина в этом матче. Коли лишиться разом штангу, пробачте. І троянський конь починає свою атаку. У опошній момент Тата вибивають м'яч на аут. А Тата доводит свою атаку до удара по воротах. Але знову мимо. А троянський конь йде наперед. І губляє м'яч. Небезпечна атака. Гоняли. І знову певний Брамник. Володя Вишняк. А Тата не тратит надею забить в этом матче. Змена у команде Татов и оборонный состав. Начиная. Троянский конь йде наперед і заробляє угловий. Брамник вирішив долучитися. До його м'яч не дійшов і протягує свою атаку. Троянські коніки. Пригожий моч. Мяч забиває Андрей Кохан. З льоту зловив м'яч і лік становиться 3-0. Театр проводит свою атаку, пробует отказать, снова мимо. Курьезный момент. Команда Троянского коня, 2 гольцы. Добрую передачу, але Вадим не реализовал этот момент. И уже Тата пробует отказать, але снова мимо. Не идей мяч у ворота Троянского коня. Аут заробляють Тати. Штраф команди Троянського коня. І ще одна штанга на нашій. І небезпечний момент від команди Татов. Заробляють угловий удар. Небезпечним для
команды Троянского коня это не заканчивается. І з ліком 3-0 перемагає Троянський конь. А тати, на жаль, дякуємо за уділ. Молодці. Сподіваємося, що в наступному році вони не розчаруються і так само приймуть уділ у турнірі. Зараз я спробую взяти інтерв'ю у гульців Троянського коня. Андрей, як твої враження після гульні? О, було вельми складно на самій справі. Тато, не глядячи на свій зрост, показали нам уровень. І у них є та сама мудрость в футболі. Може бути, нам этого не хватає, але у нас є юнацька така моць. Тому ми і перемогли. Молодці, віншую. Поспіху у турнірі. І ще мене там попросив сябр, сказав, коли заб'ю гол, посвятіть цей гол йому. Стасик, коли ти глядиш мене, цей гол для себе. Добре. Добре, мы заканчиваем трансляцию. До встречи на других трансляциях этого турнира. Я говорю, на штрафном.